Соцпрацівники з аксесуарами з партійною символікою. Відсьогодні працівники міських служб соціального захисту перетворились на ходячу політичну рекламу. 550 брендованих сумок та наплічників із логотипом та написом «Департамент соціальної політики» прибули до Дніпровського міського територіального центру соціального обслуговування. Це частина корпоративного вбрання, яке презентували ще на початку серпня, і аксесуари, і уніформа один в один повторюють і кольори, і логотипи політичної партії, яку очолює Борис Філатов, а її членами є посадовці Дніпровської міської ради. Відмовитися від користування партійною уніформою соцпрацівники не мають права, відтак змушені під час роботи рекламувати міського очільника, який не гребує використанням адміністративного ресурсу. Сейчас мы их встретили, мы их оприходуем, поставим на учет и будем раздавать соцработникам. По всему городу? Да, конечно, по всем 8 районам. Это разъедется по всем 8 районам территориального центра.